8 година на Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На сході країни загинув український військовий. Одного бійця поранено. Окупанти завдали 19 прицільних обстрілів. Найгарячіше, як і в попередні дні, було в районі Світлодарської дуги. Ворог бив з мінометів, бронетехніки та стрілецької зброї по Луганському і Троїцькому. Мирні жителі налякані. Снаряди з позицій бойовиків дедалі частіше влучають по населених пунктах. Репортаж Ігоря Левенка з передової. Пуля там перепахана. Полтори сотні снарядів. Так, десь так. Село Троїцьке. Останні дві доби на цій ділянці фронту ворог ніби сказився. Окупанти б'ють з великокаліберної артилерії. Напередодні з десяток снарядів розірвалося посеред села, метрів за 100 від школи та сільської ради. Це 152 міліметри, навіть знаєш. Подарки дуже хороші. Такої осколки ж, якщо попав би отак, угол дому не було. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Лише залишки кам'яного Леніна розлетілися на друзки. Снаряд влучив прямісінько у постамент, на якому стояв Ілліч. Армійці жартують, бойовики в Троїцькому виконали закон про декомунізацію. Да, допомагає декомунізувати. Пенсіонерка Лідія Васильівна каже, від початку року таких масованих обстрілів тут не було. Півночі з чоловіком сиділа у підвалі. Понад вікнами оце летить, свистить через хату, свистить. А я вийшла, так воно свистіло, я не знаю, я не могла управитися. Наші солдати підозрюють, вогонь ворожої артилерії по селу коригував хтось із місцевих. Російські найманці цілилися в хати, де мешкають українські солдати. Дід підійшов один з місцевих жителів, одразу вказав, де знаходяться воронки і скільки вистрілів було. А от Лідія Васильівна у таке відмовляється вірити. Каже, у Троїцькому всі за Україну, бо вже натерпілися від руського миру. Всі за Україну, того, що ми тут проробили, ми тут пенсію отримуємо, нас тут обезпечують, як і продукти возять, і он дров дали, і угля. Так що, не знаю, я не чула таких, щоб хтось обіжався. Наша лінія оборони розташована за селом. Солдати ще не встигли позбирати хвостовики від ворожих мін. Це докази брутального порушення бойовиками Мінських угод. Так точно, це ж не заточка для карандашей. А чого це? 120-та міна. Внаслідок обстрілів бойовиків двоє наших солдатів тут зазнали поранень. Їх доправили до шпиталю. Армійці порадили нам швидше залишити ці позиції. Ігор Левонок, Андрій Костюк, Сергій Байдала. Новини, телеканал «Інтер». У Чернігові затримали чоловіка, який керував антиукраїнськими групами в російських соцмережах. На цих сторінках зловмисник розміщував матеріали із закликами до повалення конституційного ладу, вихваляв терористичні угруповання бойовиків і поливав брудом Збройні сили України. Зараз слідчі намагаються встановити його спільників. Нового очільника Національного банку України мають призначити 1 березня. Про це заявив голова парламенту Андрій Парубій. Перед голосуванням за нового голову Верховна Рада хоче почути звіт Валерії Гонтаревої. Нагадаю, Гонтарева подала у відставку з посади голови НБУ торік у квітні. Виконувачем обов'язків призначили її першого заступника Якова Смолія. 18 січня президент запропонував Верховній Раді призначити Смолія на посаду голови Нацбанку. Парламентський комітет з питань фінансової політики та банківської діяльності цю пропозицію підтримав. На Одещині на хабарі у 160 тисяч гривень погорів працівник Держаудитслужби. Таку суму посадовець вимагав від директора одного з комунальних підприємств. Натомість обіцяв заплющити очі на виявлені порушення. Аудитора затримали під час одержання хабара, йому світить до 7 років тюрми. В Одесі суд почав розглядати справу, яка влітку сколихнула всю Україну. Тоді ув'язнений у СІЗО зарубав сокирою співробітницю ізолятора. А після цього, як покарання, наглядачі влаштували масове побиття арештантів. Всі подробиці далі. На цих кадрах Василь Чемрис відразу після убивства Олени Порошенко у серпні минулого року. Йому 39 років, їй було 34. Жінка працювала інспектором в одеському СІЗО, а він був в'язним і працював на подвір'ї. Доглядав за свиньми і кроликами. Сюди ж і заманив жінку, зарубав сокирою, тіло заховав у сміттєвому баку. І в разі визнання винним йому загрожує покарання від 10 до 15 років або виключна міра покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Чемризи на засідання суду мали привезти з Миколаєва, але не зробили цього. У СІЗО, пояснюють, не отримали пошту розпорядження етапувати його. Про те, щоб обвинувачений перебував не в Одесі, клопотав його адвокат. Потерпіла була працівником Одеської установи виконання покарання номер 21. Тому тримати його в даній установі – реальна загроза йому життя та здоров'ю. Зі сторони співробітників.
Те, що співробітники СІЗО здатні на щось подібне, стало зрозуміло після оприлюднення відеокамер спостереження. На наступний день після скоєння убивства наглядачі провели в ізоляторі каральну операцію. Створили коридор, колоною гнали через нього арештантів, били кийками і ногами. Ось що кажуть очевидці. Коридор зробили, і кричали там, бігіть, хто не біжить, все. Вивирачували, розбрасували продукти, лікарства, портили імущество. Факт масового побиття ув'язнених Південне управління з питань виконання покарань у ті дні вперто заперечувало. Тепер його тодішній керівник Анатолій Ковтун сам під слідством. Його підозрюють у перевищенні службових повноважень. Чоловікові загрожує до 8 років в'язниці. Можна говорити, що надавав вказівки, що виразилося в тому, що не встановлені наразі співробітники пенітенціарної установи, спричинили насильство стосовно утриманців і також застосовували спеціальні засоби. Крім того, 5 років в'язниці загрожує колишньому начальникові СІЗО, де працювала вбита Олена Порошенко. В'ячеслава Коваля звинувачують у службовому недбальстві. Адже незрозуміло, чому Василь Чемерис, який раніше вже відсидів 14 років за умисне вбивство, перебував не в камері, а працював у свинарнику, дивується сестра загиблої. Він взагалі не повинен був оказуватися там, а він ходив свободно. Що ще можна сказати? Її немає. От я маю в виду, не буде вона ходити по землі більше. Наступне засідання у справі про вбивство відбудеться 5 березня. Тоді, можливо, сам обвинувачений зможе розповісти про мотиви своїх дій. Даніїл Снісер, Андрій Анастасов, Ігор Махоношин. Новини телеканал Інтер. У Хмельницькому пожежники врятували з вогню 5 людей. Серед них одна дитина. Зайнялося у 5-поверховому будинку, у квартирі на 3-му поверсі. 2 людей з незначними опіками та отруєнням димом доставили до лікарні. Зараз вони у задовільному стані. Наркотиків на понад 1 мільйон гривень виявили правоохоронці в Чернівецькій області. 1 кілограм амфетаміну, таблетки з психотропами та канабіс. 4 наркоторговців зберігали в гаражі. Наркотики збували на території області. Усі чоловіки раніше судимі. Поліцейські також вилучили у них цілий арсенал. 2 автомати, пістолети, обрізи, а також гранату та інші боєприпаси. Добовий заробіток одної особи від продажу наркотиків складав біля 10 тисяч гривень в день. Вилучена велика сума грошових коштів, накладено арешт на майно, дані особи всі затримані, поміщені в ізолятор тимчасового тримання. У Техасі з'явиться парк розваг за мотивами серіалу «Світ Дикого Заходу». Як і в серіалі, перед початком квесту учасникам треба буде зареєструватися та пройти співбесіду. Після чого вони отримають білий або чорний капелюх, тобто стануть добрими чи злими персонажами. Працюватиме парк розваг 3 дні з 9 по 11 березня. Людиноподібних роботів гратимуть спеціально підібрані актори. Уболівальниця з Північної Кореї вирішила поплескати американським фігуристам на Олімпійських іграх. І за це ледь не отримала нагоріхи від групи підтримки. На відео видно, як дівчина виділяється на тлі усієї команди, що зазвичай спокійно споглядає за спортивними змаганнями капіталістичних збірних. Сусідка спершу зробила зауваження дівчині, а потім ще й смикнула за руку. Уболівальники з КНДР вирізняються на Олімпіаді у Пхьончхані синхронним плесканням лише на виступах спільної команди Північної Південної Кореї. Японія до літньої олімпіади 2020 року готує сюрприз для телеглядачів. Об'ємна картинка спортивних подій за допомогою 3D-технологій. Ідея належить одній з місцевих телекомунікаційних компаній. Вона зможе підтримувати потрібний формат і надавати об'ємну картинку і звук під час літніх олімпійських ігор. Фантастика стане реальністю, переконують японці. Голограми зі спортсменами в реальному часі створюватимуть ілюзію, що все відбувається поруч з вами, а не на екрані телевізора. Київське «Динамо» серед 16 найсильніших команд у Лізі Європи і гратиме в 1/8 фіналу. Напередодні кияни на Олімпійському зіграли в нічию з грецьким АЕКом 0-0. Цього результату вистачило для загальної перемоги, адже динамівці забили 1 гол в Афінах у першому матчі. Суперника «Динамо» визначить жеребкування вже сьогодні по обіді. Більше новин у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.